Ранок 11 грудня, понеділка, зустрічайте у компанії програми «Ранок на тисті». До нас завітає художник Роман Пилип, з яким ми поспілкуємося про його виставку. А про благодійну акцію «Свято Миколая з цимборами» ми поговоримо з Едгаром Петті та Олександрою Тобіаш. Отже, у понеділок рівно о 7:00 вмикайте телеканал «Тиса-1». І гарних вам всім вихідних!